Мерзнуть у власних оселях. На Житомирщині в місті Овруч ліквідовують централізоване опалення. Люди змушені переходити на автономне. Та гроші на встановлення індивідуальних котлів є не в усіх. Місцеві чиновники дають лише частину суми, та ще й не кожному. Пані Марія живе на першому поверсі. Її квартира відрізана від централізованого опалення. У помешканні не вище 12 градусів. Від сирості усі стіни вкрилися грибком. Це грибок. Будь ласка, ось. Будь ласка, он під батареями. Це вже я його раз мила за цей місяць. Жінка та її дочка – інваліди другої групи. За їх підрахунками, на встановлення індивідуального опалення їм потрібно 15 тисяч гривень. Таких грошей у інвалідів немає. Доводиться грітися газом і феном. Ось каструля, яку я нагріваю періодично і гріємося тут. А ось, люди добрі, фен. Якщо я замерзаю і мені дуже холодно, мені не можна дихати, тоді я грію лице і руки. Пані Галина разом із сусідами за відключення їх квартир від теплопостачання подали на міську владу до суду. Людей ніхто не питав, може людина це зробити чи не може. У міськраді кажуть, рішення суду, яке воно не було, виконують. Зараз виділяють по 1500 гривень на встановлення індивідуального опалення малозабезпеченим. Таких на обліку понад 150. Допомоги на дотації чекають з обласного бюджету. 22 числа цього місяця обласна сесія, і ці гроші будуть виділені. Та навіть ті, хто знайшов гроші від індивідуального опалення, не у захваті. Днями у літньої жінки щось вибухнуло у новому котлі. Отут якого це зорвалося, да не пускало ні води. Зробили на 40, одного лупає 40, то я це дивлюся, що воно 40, да на цьому кінець. Або ще я нічого не чіпаю. Люди кажуть, їх будинки не пристосовані до автономного опалення, тож від котла у квартирі можна чекати усього – від отруєння чадним газом до вибухів. Якщо проблему не вирішать, люди погрожують переселитися у міськраду, яка опалюється центральною котельнею. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН 1+1.